Сьогодні 546-й день анексії Криму. В ефірі інформаційна служба новин «Заман». Ніякого нападу і силової перешкоди зустрічі муфтія Криму з турецькою стороною не було. Про це заявив глава Меджлісу Рефат Чубаров по скайпу з Анкари. Сьогодні російські і кримські ЗМІ поширили інформацію про те, що голова Меджлісу зі своїми соратниками намагалися силою не допустити муфтія Еміралі Аблаєва на зустріч з міністром у справах релігії Мехметом Гермезом. Сьогодні в мене в Анкарі відбулася зустріч з муфтієм мусульман Криму Еміралі Аблаєвим. Зустріч пройшла в дуже такій спокійній, толерантній, я би сказав, майже дружелюбній обстановці. Ми говорили про ситуацію з забезпеченням прав Ахтема Тігоза, Алі Асанова, Мустафи Дегерменджі. Ми говорили про те, що сотні сімей кримських татар репресують. Ми там люб'язно простилися з муфтієм, вони поїхали на зустріч до духовного управління, до Діанету. Більш того, ми розпрощалися з ФСБшниками, ми їх знаємо в обличчя. Через декілька годин ми побачили в інтернеті той бруд, який почав виливатися по відношенню до нас, що ми нібито змушували муфтія, що ми нібито намірювалися зірвати зустрічі муфтія. Ми розуміємо, наскільки складні ситуації муфтій, і я думаю, що він все-таки знайде можливість спростувати той бруд, який виливається по відношенню до нього і до мене теж. В ЄС засудили вирок українському режисерові Олегу Сенцову та кримському активісту Олександру Кольченку. Верховний представник ЄС зі закордонних справ Федерік Могеріні заявив, це є порушення міжнародного права і стандартів судочинства. ЄС вчергове закликала Росію негайно звільнити цих політв'язнів і гарантувати їм безпечне повернення в Україну. А український уряд направить до Європейського суду з прав людини позов про порушення прав людини щодо громадян України. Вчора суд у Ростові-на-Дону засудив Сенцова до 20 та Кольченко до 10 років ув'язнення в колонії суворого режиму. В різних містах світу вже пройшли акції протесту. Олегу і Олександрze. Dzisiejszy wyrok tak naprawdę pokazuje, że władze rosyjskie chciały pokazać wszystkim działaczom społecznym. Засудженому у Криму активісту Євромайдана Олександру Костенку скоротили ув'язнення на 3 місяці. Його адвокат Дмитрій Сотніков повідомив, Верховний суд Криму змінив вирок Костенку з 4 років 2 місяців до 3 років і 11 місяців. За версією слідства, торік, 18 лютого, під час масових заворушень у Києві, Костенко побив співробітника кримського спецпідрозділа «Беркут». Костенко своєї провини не визнає. Мы не согласны с тем, что суд не учел нарушения материальных норм права, и пошел на уступки исключительно по факту чрезмерной суровости приговора, снизив его на 3 месяца. Мы считаем, что это сделано для создания иллюзии состязательности процесса. Естественно, мы будем обжаловать в кассацию в дальнейшем данный приговор, потому что мы по-прежнему считаем, что никаких доказательств по уголовному делу нет и быть не может. І будемо обжалувати ЄСПЧ. На китайському фондовому ринку триває падіння. Після дводенного падіння китайські ринки відкрилися сьогодні зростанням котирувань, однак майже відразу знову пішли в мінус. Так, індекс Шанхайської фондової біржі за перші кілька годин втратив більше 3%. На початку тижня китайська фондова біржа впала майже на третину. Українські експортери можуть зазнати втрат через проблеми китайської економіки. Як вплинув обвал фондового ринку на економіку України, з'ясовувала наш журналіст Гульсум Халілова. Велику частку експорту України становить метал та зерно. Криза в Китаї знизить ціни на цю продукцію, каже економіст Олександр Охріменко. В данном случае цены на металл, цены на зерно, то, что Украина продает, они будут снижаться. И для Украины, конечно, не очень выгодно, потому что, получается, мы теперь будем даже больше продавать зерна, меньше получать валюты. На зерновому ринку вже відчули зниження цін. Торік від експорту Україна отримала 54 мільярди доларів. Понад 6,5 мільярдів складає зерно. Цього року зниження
зниження ціни призведе до втрати 500 мільйонів. После падения котировок Чикаго в понедельник цены на основные украинские зерновые товары, естественно, тоже снизили. Для Украины падение мировых котировок означает, что в общем-то, трудности для збита зерна, тому що конкуренція усилюється. Не дивлячись на це, деякі експерти вважають, що падіння фондового ринку Китаю може позитивно вплинути на Україну. Впадуть ціни на нафту та бензин. То, что мы увидим в ближайшее время, это действительно падение всех сырьевых рынков. Если нефть падает, это хорошо для Украины. Поэтому тут будут какие-то компенсаторы, посмотрим, кто из них выиграет. Но в целом это тренд, который показывает, что развивающиеся рынки отходят на второй план. Українська валюта поки тримається стабільно. Експерти запевняють, що їй падати вже нікуди. Гривна так сильно до этого упала, что, собственно говоря, дальше падать ей особо и некуда. У нас было опережающее падение. Мы упали, ждали все, когда к нам упадут. Чітких висновків щодо впливу китайської кризи на Україну поки ніхто не робить. Все залежить від того, що падатиме швидше – ціни на енергоносії чи на експортну продукцію. Гульсум Халілова, Наталка Калінка, Іслям Пінка, Заман, АТР. Під Ташкентом стався потужний вибух на газозаправній станції «Рохат». За ним послідувала пожежа, в результаті якої станція згоріла вщент. Пожежа була настільки сильною, що полум'я було видно в багатьох районах столиці Узбекистану, повідомляють узбекистанські ЗМІ. За повідомленнями очевидців, пожежа тривала понад 2 годин. Є постраждалі та жертви. Наразі офіційні органи Узбекистану про потужний вибух мовчать. Північний схід Туреччини у полоні масштабної повені. Через стихію загинули вже 8 людей. Ще 17 постраждали, 3 зникли безвісті. Вода змила кілька будинків, швидкий потік вирвав дерева з корінням. Великі площі, вулиці затоплені, у воді потерпають дороги, деякі райони залишилися без електрики. Повінь із Суви були викликані проливними дощами. Прогноз синоптиків невтішний. Опади закінчаться ближче до вихідних. На місці стихійного лиха тривають рятувальні роботи. Нову поліцію перевірять на чесність. Активісти пропонують схопити новачків на хабарі. Першому, хто вловить нових патрульних, пропонують грошову винагороду. Деталі в сюжеті. 55-й Форд 902 прибув на свій квадрат патрулювання. Вони працюють вже понад місяць, поки нарікань на їхню роботу немає. Щоб нові поліцейські не зіпсувалися, громадські активісти пропонують їх пильно контролювати. Появились українські міліціонери в новій формі, красивые, молодые. Если я ничего не путаю, им даже поначалу не выдавали дубинки, ни у кого не было контроля над старыми милиционерами. И они, в принципе, эволюционировали до того момента, пока не пришлось их заменять новой полицией. Чатувати за поліцейськими пропонують не задарма. Першому, хто вловить патрульних на хабарі, дадуть 5 тисяч гривень. Організацію підтримують доволі хороші люди, бізнесмени, зокрема, яким набридла корупція як в Києві, так і в Україні. Вони готові пожертвувати ці гроші, цю винагороду. Самі ж патрульні не проти контролю. Кажуть, головне, щоб активісти не заважали і не провокували. А з іншого боку, я думаю, що це буде добре, тому що ми будемо постійно думати, що це може бути якась провокація, ніхто навіть не задумається про те, брати чи не брати. І це додатковий стимул для того, щоб кожного разу людям попереджувати, що це кримінальна відповідальність за такі діяння. Поки нові поліцейські у більшості киян викликають лише позитивні емоції та довіру. Я вірю, що не піддадуться. Все-таки і заробітна плата в них пристойна. Я не думаю, що попадуться. В моїх очах нова поліція піднялася на щабель та навіть на 100 щаблів вище. Дуже гарно працюють насправді. Перевіряти поліцейських пропонують протягом місяця. Рейд розпочнуть 1 вересня. Однак попереджають, ловити нечистих на руку патрульних треба без провокацій. Наталка Калінка, Ельдар Ісматов, Заман, АТР.
З 1 вересня 27 радників з питань вимушених переселенців розпочнуть свою роботу. 2 з них на центральному, 25 на рівні департаментів і районів. За словами начальника управління організації соціального захисту постраждалих в результаті надзвичайних ситуацій Сергія Марущенко, наразі на анексовані території змушені були покинути 1,5 мільйони людей. Радники мають забезпечити переселенців інформацією і допомогти у вирішенні їхніх проблем. Насправді проект має такий небачений ажіотаж, слухавки, гарячої лінії або особисті номери телефонів, вони постійно розривалися протягом цих кількох тижнів. Ми отримали більше ніж 120 резюме з усіх куточків України. Тобто в нас був доволі великий конкурс на цих 27 місць радників. Зараз ми вже маємо всіх обраних, тобто, звичайно, що в деяких регіонах ажіотаж був трошечки більшим, а в деяких регіонах, звісно, він був трошечки меншим, але ми намагалися бути дуже об'єктивними. 4 стихії. Анімаційний фільм з такою назвою зняли діти, які здолали рак. Авторами та акторами 2-хвилинного ролику є самі діти. Серед перших глядачів були батьки та родичі творців, а також наші кореспонденти. Цей фільм зняли діти, які здолали рак. Вони самі є акторами та авторами сценарія. Сижу, сумую, дивлюсь на небо, і звідти падає червоний коврик. І я таки радуюсь, і сів на нього, і полетів. Мене там зустрічали хмарки. Хороші і погані. Я поганих відганяв, а хороші залишалися на місці. Повітря зображує 11-річний Дмитро Тарчевський. Діагноз лейкемія хлопчику поставили в 5 років. Декілька років тому він успішно здолав хворобу. До табору переможців його привів батько. Мене тато спитав, чи я хочу їхати в табір. І я сказав так. Він подзвонив і сказав, що я хочу їхати, і я приїхав сюди. Дітям допомагав режисер Родіон Шуб. Ці діти не особливі, вони унікальні і вони заслуговують на те, щоб дізнатися як можна більше, а анімація – це дуже гарний спосіб для того, щоб виразити свої думки. Головна ідея нашого табору – викорінити цей стереотип в нашого суспільства, що рак невиліковний, що цим дітям не треба допомагати, що це викинуті гроші. Окрім фільму, діти на паркані кольоровою крейдою намагалися зобразити свої емоції. Даночка, що ти написала на дошці? Всім добра. Я хочу побажати діткам, які зараз хворіють, щоб вони скоріше виздоровіли, щоб вони жили в злагоді, добрі. Ліля Зінідін, Іслям Пінка, Заман АТР. $1,5 допомоги на місяць. Рада міністрів російської адміністрації Криму прийняла рішення виділяти малозабезпеченим таку щомісячну допомогу на купівлю хліба. Як до цього рішення поставилися кримчани в сюжеті наших кримських кореспондентів. Незаможні сім'ї та одинокі малозабезпечені жителі Криму, середній дохід яких нижче прожиткового мінімуму – це 6 тисяч рублів, мають право на отримання щомісячної грошової виплати у розмірі 100 рублів на хліб. Така сума вчора була визначена на засіданні Ради міністрів Криму. Відзначимо, що найнижча ціна на пшеничний хліб – 13 рублів, на житній – 12. 100 рублів може не вистачити. Ні, звісно, так в день треба стільки. Не хватит. Но если брать самого низкого сорта хлеб по 12-13 копеек, и то не хватит. Вы знаете, что хлеб же человек не будет один кушать, а пенсия есть еще. 8 тысяч пенсия. Сейчас ЖКХ. 17 рублей с квадратного метра надо платить только одну жилплощадь. А свет, газ, отопление зимой начнется. Как платить за эти деньги? Как вписаться? Тогда и без хлеба будет сидеть человек. Очень тяжело. Давайте возьмем, если семья даже из двух человек, он день, допустим, батон покупает, он стоит 21 рубль. На 30 дней умножить, вот он сколько? 600. Не хватит, значит. Даже и на социальные сорта не хватит. Конечно, что это?
я думаю, что денег все равно не хватит, цены все равно взлетят. Инфляция показала, какая она быстрая. Выплатят это пособие, повысит зарплаты и пенсии, все равно цены поднимутся. Так что толку будет мало. Все будет так же, как было. Вже визначено, хто і на якій підставі має право розраховувати на цю щомісячну виплату. За словами міністра соціального захисту Криму Олени Романовської, таких в Криму 7 тисяч. Ельміра Богурчала, Альберт Жуковський, Заман, АТР. Понад 30% кримських шкіл не готові до початку навчального року. На сьогодні вимогам Розпоживнагляду відповідають лише 372 з 540 шкіл Криму. Міністр освіти російської адміністрації Криму Наталія Гончарова повідомила, у школах немає огорожі, не обладнані майданчики під сміття, штучне освітлення, скління вікон і харчоблоки не відповідають вимогам. Аромати східних страв, запальні танці, задушевні розмови і гіркі спогади. В Ускуті, нині селище Привітне, відбулася зустріч односельців. Побували на ній наші журналісти. Зустрічі односельців в Ускуті традиційно починаються з молитви в єдиній у селі мечеті Джума-Джамі, поряд з якою знаходиться пам'ятник жертвам депортації. Потім ускутці спускаються до моря. Тут вони за чашкою кави згадують додепортаційний Ускут. Історія Базіра Мамута, який був депортований з Ускута в 4-річному віці, схожа на тисячі інших історій кримських татар, які пережили фатальний травень 44-го. Довга дорога в задушливому вагоні в Середню Азію, голод і позбавлення в місцях заслання, і тернистий, нелегкий шлях повернення на батьківщину. Але найважче для Ібазіра Картбаба спогади про втрати близьких і рідних. Двое умерли у нас в депортации. Это моя сестреночка и мой брат, 17-летний. Я уже плачу. Я вже плачу. Ускутці розповідають, до війни їх поселення було найбільшим в Криму. За різними даними, тут проживало від 4 до 7 тисяч осіб. Зараз серед ускутців ходить красива легенда, яка не претендує на історичну достовірність, про те, як це село утворилося. Есть такая легенда, что еще во времена султанов-сельджуков было небольшое восстание воинов, но их не казнили, а поселили здесь. И велели им из этих мест никуда не уезжать и жить здесь. Ускутці відзначають, легенди, що ходять між кримських татар про особливості характеру уродженців цього краю, носять виключно іронічний характер і до правди не мають ніякого відношення. Ну, конечно, это шутки. Ускутцы не вредные, они просто принципиальные. И они настоящие патриоты. Зустріч односельців традиційно завершилася виступом відомих ускутців Віджія Кашка і Рустема Міметова. Еліф Абдулла, Лейля Кавіджина, Ріман Міджитов, Заман, АТР. Таджика оштрафували за святкування дня народження. У Душанбе суд оштрафував 25-річного Аміра Ісаєва на $650 за те, що він пригощав друзів тортом в кафе в день свого ювілею. Закон Таджикистану про впорядкування урочистостей був прийнятий у 2007 році. Він обмежує число гостей, страв і автомобілів на весіллях, урочистостях і поминках мешканців Таджикистану. А день народження можна відзначати тільки в сімейному колі. Наразі це все. Більше дізнаєтеся у Замані о 19:30. На все добре.